Кораблі Тихоокеанського флоту РФ повертаються у бази постійної дислокації. Техніка, яку завозять отовсюду, і ці поставки тільки будуть наростати. У Сінгапурській протоці були зафіксовані ракетний крейсер та великий протичовновий корабель Тихоокеанського флоту РФ, що повертається із Середземного моря, де вони пробули 9 місяців, готуючись до заходу в Чорне море для участі у нападі на Україну. На трубах помітно літери Z та V. Це пов'язано з тим, що в умовах заборони Туреччиною проходження військових кораблів РФ через протоки Дарданели та Босфор ескадра РФ в Середземному морі виявилась законсервованою. Неможливість ремонту та обслуговування кораблів РФ в європейських портах країн Середземного моря змусили РФ повертати свої кораблі у бази постійної дислокації для ремонту. Носії калібрів, ну це зрозуміло, що це кораблі надводні та підводні, які є в Чорному морі, це може бути кораблі Чорноморського флоту і Каспійської флотилії, які можуть зрештою використовувати проти нас саме ракети «Калібр». І за крайніми повідомленнями, там в районі дислокувався один носій усього цих ракет. Ну, ви знаєте, відомі події із коридором для вивезення українського. Трішки маємо проблеми зі зв'язком з очевидних причин. Ми всі розуміємо, що зараз у нас з електроенергією нестабільно, але спробуємо зараз відновити зв'язок із Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил ЗСУ, тому що дуже цікаво, як же ж там змінюється диспозиція. Продовжуйте, пане Юрію, ми вас чуємо. Так, ну власне, йдуть відомі події із вивезенням української продукції, так, можливо, там маневри цих кораблів ще і з цим пов'язані певними угодами, тут ми не будемо в деталі вдаватися, але мова йде про те, що калібри, так, їх ще виготовляють в Росії, є різна інформація з цього приводу, що завод працює, але не можуть вони, окупанти, поповнювати так швидко те, що вони витрачають. Тобто ми бачимо два калібра, так, коли були масовані запуски і 10 жовтня в тому числі, випущено було усього 10 калібрів із 5 носіїв. Якщо мають 5 носіїв, то це 60 ракет залп може бути, ну приблизно 50-60, там не грає це ролі важливо, але бачимо, що суттєво зменшено, тому що не встигають окупанти виготовляти нові ракети, очевидно, що трошки є з цим проблема, тому нема їм резону тримати там 5-6 носіїв, підставляти їх під удар якихось незрозумілих безпілотників, так, які там по 5 метрів і по 500 тонок путь. Він сказав, так, ну, здивував весь світ. От таким чином вони вивели, залишили там один, допустимо, так, з кораблями підтримки. І бачимо, випущено два калібри, ну і два і збиті. Нехай така статистика буде от завжди. Випущено стільки-то, збито аналогічну цифру. Віримо в наші протиповітряні сили. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, про авіаційну активність ворога, яка вона зараз, де вона зараз найбільша? От ми чуємо, чим далі, тим більше, кожен раз тішимося дійсно збитим російським алігатором. Де зараз найбільше ворог літає, наскільки інтенсивно? І чим характеризується взагалі авіаційна активність ворожа? Перепрошую, останнє питання зі звуком щось. Да. Чим характеризується, от якось можете описати стратегію ворожої авіації зараз? Вона якось змінилася, ну, приміром, за останній місяць. Ну, і де найбільше літають? Нічого не змінилося для окупантів, тому що вони не залітають в наше небо, тому що знають, що будуть знищені. Але залітають на Херсонщині в основному. Це ви знаєте, що Береславський район, там точаться так основні отак от події зараз з звільнення, з деокупації наших територій. Так повільно, так поступово. І погода зараз як на землі, так вологість болото, так це зупиняє зрештою інтенсивність проходження військ, так, тому що погода впливає як на наземні війська, так само і на авіацію. Нельотна погода впливає і на противника, і на діяльність нашої авіації, але наші хлопці подекуди і до 20 групових авіаударів в день завдають
потужних так по ворожих позиціях саме на південному напрямку, та й на Харківському теж, зрештою. І таким чином це допомагає нашим наземним військам дещо вільніше почуватися та себе в захисті. А російська авіація як літала довкола України, от, власне, кілька десятків літаків цілодобово фактично злітають у небі, вони здійснюють патрулювання повітряного простору, ну і завдають і ударів так ракетами такими як Х-58, Х-59, Х-31. Це постійно противник використовує їх, ну, в залежності від завдань, які вони мають, так б'ють дистанційно, але ворожа авіація така як штурмовики Су-25 і вертольоти К-52, які часто ми бачимо у зведеннях, що ворог втрачає, що вони збиті, вони застосовують саме на передньому краї, де їх чекає зенітні ракетні війська, ППО наше і збиває. Ще, пане Юрію, хочу запитати про, окрім дронів камікадзе, є ще й розвідувальні дрони противника. І от, власне, як з ними вдається боротися? Чи цим вже займаються, так би мовити, з землі, з переносних зенітно-ракетних комплексів, або, можливо, навіть зі стрілецької зброї, або повітряні сили теж беруть активну в цьому участь? Розкажіть про динаміку того, наскільки саме розвідувальні безпілотники вдається збивати. Ну, бачите, були часи, коли ми збивали їх, ну, так, по 15, по 20 на день, і це тільки підтверджено. Ну, так, ще були навіть не підтверджені дані, тому що працювали і всі, і зенітні ракетні війська, і ППО сухопутних військ. Тут питання в тому, щоб дістати його. Основний розвідувальний апарат, який вони використовували, це Орлан-10. Зрозуміло, що він в великій кількості, він порівняно дешевий, але не можна сказати, що він дешевий. Весь комплекс ще років 5 тому інформація була 17 мільйонів рублів коштував, 5-7 мільйонів один літачок. Ну, по нинішніх цінах це, мабуть, вже і 10 усі. Тому теж не дешева штука, в залежності від того, чим вона напічкана всередині, так, якою апаратурою. Тому що є, ну, більш дешевший варіант, є дорожче. І в такому випадку вже ми бачимо, що оперативно-тактичного рівня вже понад 1200 знищили, то той 1300 вже ніхто їх не рахує. Раніше були випадки дійсно от цього збиття, і противник їх застосовував масово, тому що були такі завдання, були більш частими удари по наших військах, по логістичних ланцюжках, звідки ми отримували зброю заходу, пам'ятаємо, так, масовані теж ракетні удари. Противник напередодні цих ударів зрозуміло, що запускав ті дрони з різних, там, із Білорусі, з Росії, із території акваторії Чорного моря, які проводили повітряну розвідку, передавали координати в реальному режимі часу, і таким чином противник от використовував. Тому ті дрони безумовно несуть велику небезпеку, їх потрібно знищувати однозначно. Тому всі засоби застосовувались, і зенітні ракетні війська в першу чергу, бо дістати його теж не просто з ПЗРК, він недоступний, бо летить вище, ніж дістає дальність ПЗРК. ПЗРК – це 4-5 кілометрів. Дрон піднімається трішки вище і буквально є недосяжним. Ну, таким чином стільки тих дронів вже назбивали, зараз їх менше, і противник, можливо, використовує їх лише в якихось інших там випадках, коли йому це нам більше потрібно. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.